ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Вітаємо вас. Далі про таке. Лавандовий край або український Прованс планують створити у Городоцькому районі. Актриса Хмельницького облдраммузтеатру імені Михайла Старицького припинила голодування. Мандрівну виставку «Майдан. Простір творчості» відкрили сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Лавандовий край або український Прованс планують створити у Городоцькому районі. І вже зробили для цього перші кроки. Підготували перспективний проект та висадили перші рослини в райцентрі. Як виглядатиме лавандовий край і з якою метою створюють на Городоччині український Прованс, з'ясовувала Світлана Парубок. На подвір'ї та на городі жительки городка Ольги Слободанюк висаджена лаванда. Жінка заробляє на життя продажем букетиків у стилі Прованс та власноруч випеченим імбирним печивом, на якому зображує лаванду. Для мене лаванда просто це моя давня мрія. Взагалі Прованс, мене це здавна цікавило. Хотілося, щоб це було в нас, щоб от зацвіла ця квітка. І я розуміла, що сама я не можу нічого такого зробити, тому що це великий процес і важкий. Тому така виникла ідея піти до місцевої влади і запропонувати це як проєкт для міста, щоб це був як наш бренд. А це продукція з лаванди. Варення, натуральне мило, печиво, ефірне масло та букети. Усе це продаватиметься, каже авторка ідеї Ольга Слободанюк, коли в городок привабити туристів. За її словами, тоді роботи вистачить всім в районі. Головний меседж, щоб це зрозуміли люди, щоб підхватили цю ідею, щоб сіяли всі. Щоб це було якби наше таке районне захоплення. І я надіюсь, що вона, ця маленька квіточка, вона нас об'єднає. Працівниця міської ради Катерина Бігняк каже, ідею створення в городку лавандового краю схвалили і підтримали. Ідея зародилася у наших мешканців міста. Вона прийшла не від влади, вона насправді прийшла від людей. Бажання знайти особливість, те, що буде говорити городок, городок – це що? Ми починали з проєктів і виробничих проєктів. Ось це поле площею 4 гектари – це перше, що бачать люди, які приїжджають у місто-городок. Тому це поле і вирішили використати найперше для того, щоб втілити проєкт «Лавандовий край». Так виглядатиме це поле найближчими роками. Його власники, родина Картецьких, сьогодні перебуває на бізнес-навчанні з вирощування лаванди, яка буває 60 сортів. Тут навесні господарі планують висадити лікарську рослину. Люди, які володіють даною земельною ділянкою і планують в неї інвестувати свої кошти, вони вже зараз почали співпрацю і переговори з польськими дослідниками, які у себе розробляли саме те, як вирощувати лікарську лаванду, як її правильно обробляти і що з нею можна робити. Це може бути вино, це може бути сир з лавандою, це може бути мед. Поле лікарської лаванди – початок великого проєкту, каже працівник міської ради Вадим Рудніцький. За його словами, тут буде велика зона для екотуризму. Буде лаванда, стиль Провансу. Я думаю, дуже буде гарно проглядатися кав'ярня, де люди можуть прийти, гарно каву випити, відпочити з дітками. У нас гарна водойма, гарні ліси. Також ми запланували тут велодоріжки. Проект створення українського Провансу в городку починає втілюватися, каже голова Городоцької райдержадміністрації Олена Матвійцева. Цієї осені засадили лавандою першу локацію – центральну вулицю Шевченка. Цю ідею я повірила, проєкт на сьогоднішній, ви розумієте, це на майбутнє, що якраз тут можна і самозайнятість населення, тут можуть просто молодь може повертатися до нашого міста. Оце такий напрямок, який завдяки чому можна розвиватися, можна отримати прибутки, а відтак будуть сплачені податки, а це вже є розвиток регіону. Щоб мати гроші на створення лавандового краю, проект готують на розгляд Європейського Союзу та планують закласти гроші в місцевому бюджеті. Це будуть кошти бізнесу, це будуть кошти органів місцевого самоврядування, а також це будуть кошти зовнішніх компаній, зовнішніх донорів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Сільськогосподарський ярмарок відбудеться цієї суботи, 10 листопада, в обласному центрі. Розпочнеться торгівля о 8 ранку на вулиці Прибузькій. Про це розповіла начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. За її словами, на ярмарок, присвячений Дню сільського господарства, торгувати до обласного центру приїдуть виробники з усіх районів Хмельниччини.
Розрахуватися банківською карткою за проїзд у громадському транспорті Хмельницького зможуть пасажири після впровадження у місті системи електронного квитка. У міській раді підписали меморандум з компанією «Віза», яка і запровадить цю систему в обласному центрі. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, розрахунок займатиме кілька секунд. Впровадження електронного квитка відбудеться в три етапи. Оплата за проїзд транспортною або банківською карткою запрацює після встановлення валідаторів у всьому громадському транспорті Хмельницького. Що пропонує Віза? Щоб за допомогою будь-якої карточки банківської можна було розрахуватися в транспорті за проїзд, в громадському транспорті. Тобто електронний квиток, який передбачає розрахунок транспортною карточкою спеціальною, можна ще буде розраховуватися і кредитною карточкою будь-якої платіжної системи, не лише Віза. Щодо платних пасажирів, безпосередньо можливості розраховуватися транспортною карточкою чи банківською карточкою відразу, як тільки будуть стояти валідатори. Голодування на знак протесту проти нового керівництва Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького, котре тиждень тому оголосила актриса театру Раїса Бортнічук, припинено. За її словами, справою звільнення займається обласна профспілка культури та додає, якщо цих дій буде недостатньо, актриса звернеться до суду. Я припинила форму протесту у вигляді голодування, тому що в мене погіршився стан, у мене піднялася температура. І я поки що припинила. Як буде надалі, я ще не вирішила, тому що моя справа по незаконному звільненню, зараз нею займається профспілка. Але наскільки профспілка вільна у своїх діях, ми будемо бачити. Якщо профспілка не зможе чи не побажає, я, звичайно, буду звертатися до суду. Нагадаю, актрису Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького Раїсу Бортнічук звільнили після завершення її контракту. Жінка вважає, зробили це незаконно. 1 листопада на знак протесту Раїса Бортнічук вийшла на Хмельницький майдан Незалежності. Жінку підтримали двоє колег. Закупити тролейбуси з автономним ходом планує комунальне підприємство «Електротранс» у 2019 році. Про це повідомив директор підприємства Віктор Пеламарчук. За його словами, такий транспортний засіб після закінчення контактної мережі може їхати до 20 кілометрів на акумуляторній батареї. Це свого роду якби автобус, але він на так званих акумуляторних батареях. Сьогодні це вже, напевне, на часі і його потрібно впроваджувати в життя, тому що будівництво контактних мереж, воно набагато дороговартісне, чим придбання цих тролейбусів. Щонайменше 5 тролейбусів у 2019 році буде закуплено. Роботи студентів навчально-творчої майстерні графічного дизайну Віталія Шості представили у Хмельницькому обласному художньому музеї. Це мандрівна виставка «Майдан. Простір творчості». Експозиція складається з календарів та плакатів на тему події на Майдані, а також артбуку з металу. На відкритті мандрівної виставки побувала і наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. Автограф Майдану, апостоли гідності, календарі та плакати на тему подій Революції Гідності. Це частина студентських робіт навчально-творчої майстерні графічного дизайну Віталія Шості, яку представили у Хмельницькому обласному художньому музеї. Мистецтво плакату, тим більше такого високого професійного рівня, такого прогресивного, знову ж таки, напрямку, воно достатньо рідко у нас демонструється. Це цікаво і для професіоналів, і для людей, для яких важливі і пам'ятні події, які були 4 роки тому на Майдані, в Хмельницькому в тому числі. Юрій Кравчук – учасник Революції Гідності. 3 місяці чоловік перебував на столичному Майдані, де очолював сотню Хмельниччини. 19 лютого 2014-го Юрія Кравчука поранили. Чоловік каже, добре пам'ятає ті події та додає, виставка «Майдан. Простір творчості» створена, аби нагадати всім про події 2014 року. Саме через отакі виставки є змога через довший період часу передати саме ту атмосферу, той настрій, який панував. Тому надзвичайно важливу справу роблять організатори, і надзвичайно важливо, що вона є рухомою
що вона сьогодні в Хмельницькому, завтра в Львові, післязавтра в Харкові. Мандрівну виставку експонували у Києві, Одесі та Мелітополі. Хмельницький став четвертим містом, де відбулось відкриття «Майдан – простір творчості». Музей Революції Гідності на сьогодні не має власного приміщення для експозиції, для формування експозиції. Тому вся наша діяльність практично – це організовувати тимчасові виставки, і, зокрема, вуличні і мандрівні. Ця виставка – це роботи студентські, які були написані якраз по свіжих слідах практично і під час Майдану, і відразу після Майдану. Заступник директора Національного музею Революції Гідності Антоніна Піпко додає, колекцію музею Революції Гідності продовжують поповнювати. Ми дуже всіх запрошуємо, в кого є артефакти, в кого є предмети, пов'язані із Майданом, приносити їх. Ми, відповідно, задокументовуємо передачу таких предметів. І ці предмети вже війдуть в історію практично. Експонуватиметься виставка «Майдан. Простір творчості» у Хмельницькому обласному художньому музеї до 2 грудня. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини. Поділля-Центр. Сьогодні у Хмельницькому стартувало голосування за проекти громадськості в рамках програми «Бюджет участі». Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, голосування триватиме до 22 листопада. Нагадаю, цьогоріч на комісії «Бюджету участі» в Хмельницькій міській раді із поданих 102 проектів відібрали 28. У 2018 році відбулися певні зміни щодо умов подання проектів. У нас декілька змін в цьому році здійснилося. По-перше, ми зараз розширили аудиторію реалізації проєкту. Якщо раніше міг подати тільки мешканець Хмельницького, то зараз це людина, яка мешкає в Хмельницькому, працює в Хмельницькому або навчається в Хмельницькому. Відповідно, підтверджено довідками з місця роботи, або довідками з навчання, або паспортом, тобто пропискою. Також ми збільшили бюджет проєкту. Якщо раніше було 100 тисяч гривень, то зараз це 150 тисяч гривень. Теж значно розширило можливості реалізації проєктів. І так, зараз можна голосувати вже за 5 проєктів. Буде можливість проголосувати або застосовуючи систему «Громадський проєкт Хмельницький», або в відділенні ЦНАПу буде відповідальна особа, яка при вас буде вносити ваші голоси в систему. Наразі це всі новини. Побачимось.